Навіщо? А здачі? Ви дали скільки? 10. Тільки один? Так, один. Я не думав, що я дала. Один. Шановні друзі, я вітаю вас в каналі Лідії Филипчук. Сьогодні я працюю на 8-му трамвайному маршруті, трамвай 10:30 на посадці на площі Соборній. Під час руху обов'язки водія входить продавати проїзні квитки. Це нагрузка на водія, тому що відлікає, нервує. Водії в більшості дають великі купюри, що затримує від'їзд і графік руху водія тримає, тому що треба шукати решту. Якщо водій відмовляє, то значить де конфлікт, то ваші проблеми, ви зобов'язані дати решту. Ну що ж, ми закінчили посадку, будемо відправлятися. Водія трамвая у Львові надзвичайно важка, виснажлива, тому що в більшості рух на 1, 9, 2, 7, трамвайних, 3 маршрутах суміщені з автотранспортом. 3 роки тому було введено в експлуатацію 8-й трамвайний рух, трамвайний маршрут з площі Соборна Сихів. В більшості маршрутів обособлене полотно, що дає можливість збільшити експлуатаційну швидкість і покращити обслуговування пасажирів. Ми під'їжджаємо до зупинки трамвайної Шухевича. Романа, пасажири нас чекають. Щось попередній тримає довго. Один? А можна без решти? 3 можна дати? Давайте. О. Свідомий пасажир дав без решти. А хотів один з 10. Тож без решти, молодець, пасажирочка, дала без решти. Під час руху водій зобов'язаний слідкувати за контактним провідом рейсами. Автотранспортом, пішоходами. Хочу сказати, що рух більшості трамвайних маршрутів у Львові найважчий у світі. Це я можу з певністю сказати. Колектив трамвайного депо в основному передпенсійного віку. Тому ми потребуємо гостро молодих водіїв, які би прийшли нам на зміну. Так, 2 дорослих, так? Добре. На жаль, з Львівської біржі направляють безробітних, які не мають бажання працювати, або вже похилого віку, там 40-50 років передпенсійного віку, що негативно впливає на роботу їх. Пишуться, вони роблять аварію. І тут же розраховується з роботи, тому що не витримує цього напруження. Нам на зміну повинні прийти молоді, ініціативні, перспективні, амбіційні люди, молоді, які справляться з обов'язками водія трамвая у Львові. Адміністрація працює над покращенням умов, працює над оплатою праці, щоб пожвавити, тому що заробітна плата є надзвичайно низька, а ми виконуємо 2 роботи.
Прошу один.